вечір добрий усім глядачам. Підводимо риску під подіями вівторка. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Донбасу особливий статус. Вінницька міліція і діти Донбасу. Вінничанки послали Путіна в космос. Два доленосні рішення прийняв сьогодні український парламент. Ратифікував угоду про асоціацію з ЄС і направив його президентові. Петро Порошенко пообіцяв підписати її невідкладно. А ще до того Верховна Рада надала Луганській та Донецькій областям особливий статус та амністію. Законопроекти погодили нардепи. Згідно із цими законом, на 3 роки запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування в межах території АТО. Місцеві вибори там мають відбутися вже 7 грудня 2014 року. Мешканці вільні користуватися російською та іншими мовами. Держава ж фінансуватиме соціально-економічний розвиток Донбасу. Порядок на його території охоронятимуть загони народної міліції. Їх будуть координувати сільські, селищні, міські голови. Вони ж і будуть визначати формат стосунків із сусідньою Росією на основі угод про прикордонне співробітництво. Щодо амністії, то цей законопроект передбачає звільнення від відповідальності учасників зброї формувань, членів самопроголошених органів у Донецькій та Луганській областях. Проти них будуть закриті всі кримінальні справи, скасовані адміністративні штрафи. Втім, є умови. Вони мають впродовж місяця відпустити усіх полонених, здати зброю та звільнити адмінбудівлі. Єдине, кого не торкнеться амністія, це причетних до падіння малазійського Боїнгу. За законопроект у закритому засіданні парламенту сьогодні проголосували 287 депутатів. Ну а тим часом вінничани доводять, що у добра немає професії, прописки та територіальної приналежності. Так правоохоронці Вінницького зведеного загону під час відрядження на схід взялися за благодійність. Руку допомоги простягнули малечі із Краматорського дитбудинку. Нині він переповнений, оскільки під одним дахом оселилась і власна малеча, і та, що переїхала із зони бойових дій. Тож в рази зросла потреба в їжі та одязі. Її наші міліціонери заходилися збирати на малій батьківщині. Як вінничани відгукнулися на дитяче горе, дивіться далі. Краматорський будинок дитини Антошка сьогодні швидше нагадує собою рукавичку. Тут знайшли прихисток вихованці з 4 будинків дитини, що евакуйовані з зони активних бойових дій на Донеччині. Аби дістатися до Антошки, малюки пережили 2 евакуації. В кінці липня 71 дитина міського та обласного дитбудинків Донецька і 53 Макіївки оселилися в Маріуполі. За 2 тижні знову нічна евакуація вже до Краматорська. На деле это обстояло так. Большой автобус, обычный пассажирский автобус, в который сажаются дети и несколько сотрудников. То есть если это грудные дети, у одного сотрудника по 3-4 ребенка на руках, а если это дети там старше 2-3 лет, вот мы ехали, автобус было 2 взрослых человека и 26 детей. Сьогодні у приміщенні Антошки живуть 120 дітей. Серед них сироти, діти-інваліди та ВІЛ-інфіковані. А ще покинуті малюки, рідні яких позбавлені батьківських прав. Тут ми розподілили дітей по групам. Одна група для ВІЧ-інфіційних хворих дітей, одна група, в якій ми зараз знаходимося, це моніторингові діти, батьки яких хворі ВІЧ-інфекції. Про скруту та проблеми малих переселенців повідомили правоохоронці Вінницького зведеного загону, що в зоні АТО. Коли наші наряди несуть службу по місту Краматорськ, спілкуються з населенням, виясняють, яка обстановка, які є проблеми життєві. Люди розказали, що є в одному з садочків багато біженців. Відповідно до потреб подоляни зібрали 12 тонн допомоги, серед яких курятина, картопля, яблука, солодощі, вода, звичайно ж дитяча тепла одіж, памперси, іграшки, канцелярщина. У супроводі працівників міліції та представників Вінницької самооборони вантаж прибув на схід, аби доставити малюкам необхідне. Переповнений сиротинець шумить, як вулик. Поки силовики розвантажують подарунки, до воріт прибуває вахтова зміна лікарів та вихователів з Донецька. Їх зустрічають з особливою теплотою. Шлях до дітей крізь зону обстрілу зобов'язує. В свою чергу малеча, побачивши автобус, запитує, чи вже їдемо додому. Даже сейчас, встречая меня на улице или когда я прихожу в группу, многие из них говорят: «Мама, вот там автобус, мы поедем».
Ну, поедем обязательно, но когда все станет лучше, мы обязательно вернемся. Серед них і однорічна Настя. Свій перший день народження дівчинка зустрічає в колективі евакуйованих однолітків. Їй ще 6 місяців знаходиться під наблюдением врачей для рішення вопроса, или у неї підтвердиться ВІЧ-інфекція, или буде знята. А ось і перший подарунок та чоловіче вітання. Годик, день народження. Настенька, мы тебя хотим поздравить, пожелать тебе крепкого здоровья, чтобы ты жила под мирным небом нашей независимой Украины. Хотя поцелуй. Держи. Ой, скажи спасибо. Якою б не була гостинність Краматорського Антошки, а малі макіївці та донеччани хочуть додому. На чільному місці центрального входу напис «Хотім жить дома». Про це неодмінно скажуть дядькам у військовому тутешні непосидюхи трирічні Дмитро та Олександр. Сьогодні для усіх мешканців Сиротинця щастя – це шлях додому. В те, що це станеться, свято вірять усі. А ще сподіваються на допомогу з великої землі, бо осінні та зимові холоди таки постукають у вікна Антошки, а ті, світлі, великі, за 30 років зовсім розсохлися. І я звертаюся до всіх громадянам допомогти нам в рішенні цього питання, щоб цією зимою наші діти могли перезимувати в нормальних теплих условиях. Зберегти тепло у дитячих кімнатах і не втратити його у серцях ми, дорослі, зобов'язані. Згляньмося, бо ми перед ними завинили. Ну а ми продовжуємо наш випуск. Далі розповімо про таке. Два головних в одному кріслі. За ким правда? Даївці подались на вчительську ниву. Поки всі вдома, в гостях у заступника мера. Боротьба за крісло головного лікаря обласного центру медико-соціальної експертизи триває. Рішенням голови облради одного керівника звільнили, іншого призначили. Тепер і в кабінеті, і в МСЕКу начебто два господаря. Хто ж з них на законних підставах намагалася розібратися? Наша Тетяна Орлова. Прийшли на прийом до призначеного головного лікаря Фіщука. А нас не пускають. На його місці якийсь неясний Власюк. На прийом поспілкуватися. Війна у МСЕКу продовжується. Сьогодні вранці в приміщення Центру медико-соціальної експертизи увірвались представники Вінницької свободи, Батьківщини та самооборони. Вимагали, аби Віктор Власюк покинув приміщення і віддав документи. Мовляв, на посаді він незаконно. Стоїть натовп людей, які, м'яко кажучи, хоче вас винести звідси. Хоче нормально, цивілізовано все врегулювати. Ви хочете жити по закону? Звичайно. Живіть по закону. Якщо є рішення, я по закону. Є судові рекомендації. Де ваша трудова книжка? Де ваша трудова книжка? Ваша трудова книжка, де? Я не маю вам звітувати. Хто ви такі, щоб задавати такі питання? Хто ви взагалі такі? Ви депутат, ви ведете себе гірше, ніж людина, яка навіть. Віктора Власюка з посади головного лікаря звільнив своїм рішенням голова облради Сергій Свитко разом із ще кількома десятками очільників медзакладів області. Згодом суд повернув Власюка у МСЕК. Звільняти крісло для новопризначеного виконуючого обов'язки Валентина Фіщука він не збирається. Суть не в судах. Суть в тому, що до цього часу немає рішення обласної ради. Якщо хтось хоче когось представити, нас призначити, то повинна також призначатись черговою сесією обласної ради. Мене не звільнили за рішенням чергової сесії обласної ради, але призначили тимчасово виконуючим обов'язки Фіщука. Але як призначили? Знову ж, не чергова сесія обласної ради призначила, а призначив одноособово пан Свитко. Якщо є рішення суду, до якого вони говорять, то є судові виконавці. Якщо є рішення сесії, будь ласка, ну немає ні того, ні того, ні того. Сам же Валентин Фіщук впевнений, має повне право очолювати комісію. Мовляв, кастинг пройшов, а 19 серпня апеляційний суд ухвалив звільнення попередника. Я призначений 21 серпня. Головою обласної ради. Розпорядження. Номер 245. Оголошений був конкурс. Я пройшов по всіх комісіях, які брали участь в цьому конкурсі. Це і представники громадських організацій, це і, до речі, практично всі мене підтримали. Ні одна політична партія, ні одна
громадська організація чи об'єднання не було проти моєї кандидатури. Більше того, вони звернулись до мене, щоб я взяв участь в цьому конкурсі, саме на цю посаду. Після активних протистоянь Віктора Власюка все ж вивели із кабінету, але його крісло пустим не залишилось. Ми, як громада, вирішили втрутитися в цей процес. У хлопати кабарник. За що йому хлопати? Базилю Володимир, депутат міської ради. Пишіть заяви на звільнення. Хто ви такий, щоб звільняти? Громадськість, яке надридло, коли ви берете гроші за групу інвалідності. А ви не берете в хабарники. Ви берете гроші за групу інвалідності. І не розповідайте нам сказки. Хвати вже натерпілися. Хвати. Ми виходимо, ви не сідайте. Все, заходить новий керівник і ми виходимо. Приходять, принижують жінки, тут стоять, нас виштовхують. Нам не дають працювати, це нормально. І до яких пір це буде продовжуватися? Не може вирішуватись питання будь-яке захопленням приміщень, захоплення адмінбудівель, організацій і нав'язування і громаді, і колективу кандидатури, яка не є фактично прийнятною в даному випадку. Я вважаю, що дійсно перед хворими так уніжать всіх лікарів, яка вважається одним з еліти общества. Тобто це лікарі, це юристи, це вчителя. І до нас так ставитись, кричати, ображати, тим більше в присутності міліції погрожувати, то ви бачите, наскільки, яка влада рветься сюди і як просто пана Фіщука сюди пропихують. Мы неоднократно обращались в областную раду, в департамент здравоохранения. Подписи единогласно собраны, включая как врачебный состав, так и средний медицинский персонал. Все однозначно против этого керівника. Новий господар кабінету налаштований рішуче. Якщо я не отримую печатку сьогодні-завтра, буде замовлений дуплікат печатки, ви знаєте, це не проблема. Якщо Власюк не передасть ключі, я законним шляхом поміняю замок і тому подібне. Якщо хтось з співробітників буде порушувати трудову дисципліну, то в нашій державі є закони, як притягати до відповідальності тих, хто не ходить на роботу чи не виконує свої обов'язки. Не збирається відступати і Володимир Власюк. Каже, захищатиме свої права до останнього всіма законними способами. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А працівники Державтоінспекції вчителюють у вінницьких школах. Щоранку вони проводять уроки для першокласників. Вчать дітей правилам поведінки на дорозі, в дворі та у транспорті. Управління ДАІ міста кажуть, то для профілактики дитячого травматизму. Тільки цього року за участю дітей трапилося 10 аварій, з їхньої вини – 3. Триватимуть уроки з безпеки дорожнього руху, допоки даївці не обійдуть усі вінницькі загальноосвітні заклади. По завершенні уроку вартові доріг дарують першачкам абетки з правилами, в яких зображені різні ситуації, що можуть трапитися на проїжджій частині. Подібні навчання проходять в усіх містах України під загальною назвою «Увага! Діти на дорозі!». Завжди будемо дотримуватись правил дорожнього руху, адже ми молодці. Так, діти? Так. Також співробітниками ДАІ забезпечується чергування біля всіх загальноосвітніх шкіл міста Вінниці з 7 години 30 хвилин до початку занять в кожній загальноосвітній школі. Прощання із Путлером влаштували вінничанки. На Майдан Небесної Сотні вони прийшли з портретом президента Росії та жовто-блакитними кульками з надією запустити все це у небо. Кажуть, вже робили подібну акцію взимку. Тільки замість портрету Путіна було фото Януковича. Через декілька днів колишній президент України втік. Тож активістки сподіваються, після цього флешмобу Росія нарешті залишить нашу державу у спокої. Геть з України! Екскурсії оселями чиновників продовжуються. Нагадаємо, тиждень тому медійникам відчиняв двері свого дому заммер Володимир Слишинський. Естафету у нього підхопив Андрій Рева. Живе він у трикімнатній квартирі на Тяжилові. Там побувала і наша репортерка Оксана Святенко.
І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз запросив заступник міського голови Андрій Рева. Мешкає він у панельній висотці на Тяжилові. Розповідає, квартиру у 90-х отримав батько – залізничник. До цього родина жила неподалік – у двоповерхівці барачного типу. Будинок був визнаний, що там жити не можна. Бачите, як він занижений. І там от практично до цього перебрика, який там є, там вода стоїть. От ви ніколи не бачили вужі вдома? А у нас вдома були вужі. Прямо в хаті? В хаті були вужі. Сьогодні у трикімнатній квартирі площею 60 квадратів Андрій Рева мешкає з дружиною та мамою. Коли ж заселились, членів сім'ї було шестеро. Згодом помер батько, сестра та донька вийшли заміж і переїхали. 12 років десь ми робили назад цей ремонт. Ззовні ж не утеплено. А оця от мебля, до речі, нам подарувала моя мама. На весіллі 24 роки. Мебель. Ніхто ж не здогадувався, що їх це зробили. В 91-му році. Дослужили. Вони нам подарували. Найбільша гордість заммера – шафа з великою кількістю книжок. Майже усі він прочитав. Історична література – слабкість Андрія Реви. Найбільш цінна книжка – це оце. Перший, другий том. Це Омелян Пріцак. Знаменита його робота «Походження Русі». «The Origin of Rus». Пріцак взагалі був професором Гарвардського університету. Він був завідувачем кафедри тюркології. Він володів 54 мовами. І от він 50 років вивчав тему походження Русі. І в результаті от він видав шеститомник походження Русі. До речі, англомовне видання є, а в Україні, правда, спромоглися видати тільки два томи. Користуючись тим, що донька перейшла на власні хліби, колишню дитячу Андрій Рева пристосував під кабінет. Поки ми на роботі, ми працюємо там. Суботу, неділю ми вдома. Теж треба працювати, інтернет, все як має бути, тут є. Всі умови для роботи. Ну, а у дружини Лариси кабінет, як і у більшості жінок, кухня. На одній зі стін величезний жовто-блакитний прапор. З донькою зробили цей прапор з плівки. Плівка така є, самоклейка. І коли почалися події, ми так вирішили, що нам це дуже гарно підійде. І не знали, як воно вийде на вигляд, але коли завершили роботу, то абсолютно залишилися собою задоволені. А ви як сприйняли цю ідею, Андрій? На ура. Похвальним. Перед журналістами посадовець відкрив всі двері. Кімнати його 75-річної мами, санвузлів і шаф. Показав і дипломи з амуніцією, що придбав на випадок загальної мобілізації. Каже, від людей нічого не приховує. За хоромами не гониться і з рідного Тяжилова ні ногою. Колись сказав дуже правильну фразу. На кришці гроба багажника нет. Ну, мені ж тут не тісно, нормально. Я себе тут відчуваю, я собі живу своє задоволення. Тобто я в собі вийшов, прийшовся попасатися, зустрівся з людьми, займаюся спортом. Може, ще є чого року, наприклад? Слава Богу, мене Господь, мене відучили від лопати в армії. За півтори години екскурсії трикімнатною квартирою журналісти вже знали чимало про життя родини. Навіть те, що Андрій Рева може не лише керувати соціальною сферою міста, а й грати на піаніно. Знайся мені, звідки в тебе тіча, я без тебе всі дні у полоні печаль. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ось такі новини маємо на цей вівторок. Коли щось пустили, обов'язково заходьте на сайт нашого телеканалу, адреса якого зараз з'явиться на ваших екранах. Ну, і я хочу нагадати усім глядачам, щодня о 19-й по будні говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Миру вам і вашим родинам. І за мить кілька слів про погоду на день завтрашній. У середу, 17 вересня, синоптики прогнозують у Вінниці невелику хмарність без опадів. Вітер буде східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 8 тепла, в день від 16 до 21 вище нуля.